точне відтворення подій, які розгорталися на літаку, що зазнав аварії. СОС. Критичні моменти у кабіні пілотів. Нам не поступає кислород. Паніка в салоні. Про себе я думала, ну давайте, виробниці. Напруга у диспетчерській на землі. Наземна тривога, у нас чрезвичайна ситуація. Та розшифровані записи з чорних ящиків. Де ми? Які допомагають розгадати, чому саме сталася катастрофа. Та чи можна було її зупинити? Ніхто не управляє самолітом. Я не вважаю, що автоматика о них позаботиться. Іноді так і происходит, но не в даному случаю. Авіакатастрофи. Причини і наслідки. На Тунісі.